8.30 в Україні. Час новин на ЮА Волиню. Студії Віктор Папко. Добрий ранок. Більшість народних депутатів від Волині проголосували напередодні за законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної, який вчора ухвалили депутати Верховної Ради. Як йдеться на сайті парламенту, за проголосували Ігор Гусь, Ірина Костанкевич, Ігор Лапін, Степан Івахів, Сергій Мартиняк, не голосував Юрій Савчук. Загалом за законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної проголосували 278 народних депутатів. Проти була фракції «Опозиційний блок» та група «Відродження». Одразу після ухвалення закону у Верховній Раді зареєстрували дві постанови про скасування голосування. Автори постанови – нардепи від «Опозиційного блоку» Олександр Вілкул, Вадим Новинський, Юрій Бойко та Нестор Шуфрич. Ми вже зареєстрували постанову про анулювання результатів голосування у зв'язку з порушенням норм регламенту. Крім того, якщо цей закон буде підписаний і набере чинності, ми звернемося до Конституційного суду, бо закон порушує 10 статтю Конституції про вільний розвиток мов нацменшин. Постанови можуть дещо затримати підписання документа. Про це новинам на першому сказав один з авторів законопроекту Микола Княжицький. Документ має розглянути регламентний комітет, а потім депутати в залі. Важливим для розвитку української державності називає прийнятий парламентом закон про мову доктор політичних наук, професор Східноєвропейського національного університету Валентин Малиновський. Він вважає, закон про мову не роз'єднує українців, а навпаки прибере мовний бар'єр. З прийняття цього закону вже не буде ні в кого виникати питання, якою мовою спілкуватися, якою мовою видавати книги, газети там і так далі. Закон чітко це врегульовує. Можуть розмовляти вдома, в побутовій сфері на своїй мові, ніхто цього не забороняє. Але, будь ласка, якщо ви в школі, якщо ви в університеті, якщо ви на телебаченні, ви маєте спілкуватися на державній мові. Це практика всіх демократичних країн. Ми дуже добре знаємо, що в 2014 році Путін зайшов в ті регіони, де українська мова була мінімально присутня, і розрахунок був дуже чіткий, стратегії московські все прорахували. І от ми бачимо, яке вирішальне значення має мова навіть в сфері оборони національної безпеки. Сьогодні виповнюється 33 роки з моменту аварії на Чорнобильській АЕС. Після вибуху кілька сотень працівників та пожежників намагалися загасити пожежу, що не припинялося впродовж 10 днів. Тоді загинуло більше півсотні співробітників станції і постраждали сотні рятувальників. Реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто величезну кількість радіоактивних речовин. Сьогодні волинських ліквідаторів аварії у Чорнобилі вшанують на меморіалі вічної слави у Луцьку об 11-й годині. На Волині соціальні робітники перед святами наводять лад в оселях та на присадибних ділянках своїх підопічних. Наша знімальна група бачила, як це відбувається у Ківерцях. Попилососила, помила, зараз тут все понаставляє. Тож Пасха йде, свято все-таки. Люди теж хочуть посвяткувати. Тетяна Дунець, 19 років, працює у сфері надання соціальних послуг у Ківерцях. Прибирає у хатах, приносить продукти та порається на грядках. Великдень, розповідає жінка, період особливої підготовки. Перед Паскою то дуже тяжко. Поки вікна повимиваєш, поки тюлі почіпляєш, поки все перестелиш, переця, а то ж маю 15 людей, 13 хат. Тетяна Дунець до кожного з підопічних навідується тричі на тиждень. Ківерчанка Марія Табала каже, що сама не впоралася би з усією передсвятковою роботою. І уборки, і в городі ми посадили картоплі, і братики кругом, квіти, і продукти принесе. І другий раз в поліклініку за рецептом вже не ходжу, бо геть аж туди, я не дійду туди навіть. На обійсті та в хаті Ніни Сидорчук вже прибрано. Жінка, якій незабаром виповниться 85 років, сама спече паску. Каже, сьогодні соціальна робітниця, яка приходить до неї упродовж 15 років, купила необхідні продукти. Сьогодні і молочка мені принесла, і хліба мені принесла.
то вона мені багато допомагає, бо я тепер на ноги не можу так ходити. Я маю дві курочки, і вони мені кожен день майже несуть яєчко. Заступниця директора Ківерцівського районного терцентру Ірина Кочетова розповіла, генеральне прибирання у кожній оселі соціальні робітники проводять двічі на рік. Перед святами дуже багато роботи у наших соціальних робітників. Вони повинні провести в кожній сім'ї, в кожній хаті генеральне прибирання приміщення, впорядкувати прилеглу територію, ну, навести порядок так, як в себе вдома. Ірина Кочетова каже, що у Ківерцівському районі на соціальному обслуговуванні перебуває понад 1700 мешканців. Різні види соціальних допомог надають 65 робітників. Вчора Луцька-Волинь з рахунком 2-1 перемогла Інгулець. В рамках 25-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги наші футболісти на стадіоні «Авангард» приймали команду із села Петрове Кіровоградської області, яка нещодавно стала фіналістом Кубка України. Наприкінці першого тайму Сергій Сімінін вивів Волинь вперед. У другому таймі Інгулець рахунок зрівняв. Словенський легіонер нашої команди Міха Горопевшик за декілька хвилин до завершення матчу забив гол, який став переможним. Цією переможною інформацією ми завершуємо випуск. Наступна добірка новин вже о 13:30. Далі продовження ранкового шоу.